Ще наприкінці осені минулого року мукачівські активісти перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок коштів міста. Тоді на розгляд було винесено 10 програм, і в результаті голосування мукачівці обрали найпріоритетніше – відновлення парку на набережній Валенберга. Згідно проєкту, містянам пообіцяли збудувати мультиспортивний майданчик для молоді, а також території для відпочинку дітей та дорослих. Однак минув рік, а мукачівці й досі залишається у режимі очікування. Більше того, нещодавно на сесії Мукачівської міської ради була оприлюднена інформація про зміни до бюджету, що викликало у громадських активістів, очевидно, небезпідставні побоювання про ймовірне припинення фінансування проекту. В проєкті змін до бюджету на 2018 рік на четвертий квартал всплила графа «мінус 2,5 мільйона з фінансування реконструкції парку Валенберга». Як пояснили в міській раді, що це змінна фінансування цільових фондів з загального на спеціальний, ще на якийсь. Ну, в общем, запевнили, що фінансування парку триває. Де саме, як саме, з цим ще треба розібратись, не зовсім зрозуміло. Обурені повільною реконструкцією парку і пересічні мукачівці. Ми ж народ роботящий, але в нас як почнуть тягнути, доки не от будуть робити тоді, коли підуть морози. Роботи стартували наприкінці літа. За цей час ремонтники встигли встановити бруківку майже по всій території парку. Коли завершать, відповідати не беруться. Кажуть, через несприятливі погодні умови роботу часто доводиться призупиняти. Як погода, погодні умови, як то, ну, дозволять нам. Ми повинні закінчити вже з найближчим часом. Я кажу, як погода дасть. От вчора, допустимо, ми цілий день не могли робити, тому що дощі були. Роботи розпочалися вже наприкінці літа, коли була і погода, і можливість повноцінно робити роботи, з цим дуже затягнули. Тому відклалися вже на більш осінній період, коли не завжди є можливість робити. Припущення, чому роботу так очевидно затягують, у активістів все ж є. Якщо бути відверто щирим, то є побоювання, що все ж таки є соблазн у влади змінити строки вводу в експлуатацію самого парку на весняний період для більш помпезного відкриття. І це буде вже початок політично-виборчого сезону. Це можна теж використати в якихось певних цілях. Варто сподіватися, що парк все-таки добудують ще до початку дощів та холодів. Принаймні, на це розраховують як ініціатори проекту, так і ті, хто прагне нарешті займатися там спортом.